Щонайменше 38 людей загинули. Ще близько сотні поранені через подвійний теракт у столиці Іраку – Багдаді. Два терористи-смертники підірвалися на площі у центрі міста. Там нині працюють медики. Територію оточили правоохоронці. Відповідальності за теракт поки що ніхто на себе не взяв. У грудні уряд Іраку оголосив про завершення війни з терористами Ісламської держави. Але деякі бойовики донині влаштовують атаки в різних регіонах країни.